Сміх – це ознака сили і здорового, доброго глузду. Щиро, відверто може сміятися лише людина, у якої чиста душа, і вона переконана у власній правоті. Українцям завжди був притаманий оптимізм, віра у спільну силу, мудрість і розум. Завдяки цим якостям формувалася моральна основа нації. Народ умів як дотепно висміяти вади окремих людей, так і повеличати гідність інших. А я гарно стану, Богу помолюся, а я з тої барилочки горілки нап'юся, а я з тої барилочки горілки нап'юся. А я рано стану, барилка дістану, вип'ю собі келішечок та й назад у яму, вип'ю собі келішечок та й назад у яму. Келішечок повний, горілочка добра, якби мене припросили, я би... За визначенням професора Анатолія Іваницького, жарт – це доброзичливий сміх, скерований на виявлення неглибоких, непринципових відхилень від загальноприйнятих норм поведінки чи стилю життя. Жарт зазвичай застосовується у межах свого середовища. Під гору, під гору розсипала явка, любив мене чоловік, як я була гладка. Любив мене чоловік, як я була гладка. А тепер я стара, помарні линиці, а він ходить та цілує чужі молодиці. А він ходить та цілує чужі молодиці. А він ходить та цілує, та вже нема дома. На подвір'ї всі стоять, не рубані дрова. На подвір'ї всі стоять, не рубані дрова. А я пішла та й до кума, йдіть робати дрова. Чоловіку борщ варити, нічим розпалити. Чоловіку борщ варити, нічим розпалити. Кум послухав та й прийшов, на стіл поглипає. А на столі горілочка він сам наливає. А на столі горілочка він сам наливає. Ой, кумочка, ой, любочка, дуже вас я люблю. Та налийте ви мені ще чарочку другу. Та налийте ви мені ще чарочку другу. А кум є, а кум є, кума наливає. Та й сама коло кума трошки випиває. Та й сама коло кума трошки випиває. Я дочка єдна була, єдна єдиничка. Я по воду не ходила, повсюду кирничка. Я по воду не ходила, вся доросла була. А я хлопця не любила, бо жмала була. А як стала підростати, на станочок стала. Не одна мога валіра до руня припала. На городі бурачок, зелена ягідка, дивуй.
я їсти варити, як стала я їсти варити, як стала я їсти варити, та й не знаю, як їм догодити. Молодому й корочко, й кого там, молодому й корочко, й кого там, молодому й корочко, й кого там, а старому й з капусти кричану, молодому й корочко, й кого там, а старому й з капусти кричану, а старий буркоче, буркоче, а старий буркоче, буркоче, а старий буркоче, буркоче, і з капусти качану не хоче. Пісня вчера гульки, ниньки гульки. Сатира у народній творчості скерована проти порушень загальноприйнятих норм, принципового, часто суспільного характеру. Жарт, гумор, сатиру можна зустріти майже у всіх жанрах фольклору, починаючи від пісень календарного циклу, думок, історичних піснях, ліриці. Особливим жартівливим наповненням пронизане весілля. Мій миленький, повишененький, тоненький, високий, ой, як сяде на коника, літає, як сокіл. Ой, як сяде на коника, літає, як сокіл. Ой, як сяде на коника, кінця вигинає, а як іде коло мене, посіл злітає. Мій миленький, поважненький, я ще поважніша, він до мене заговорить, тяє ще раніше. Він до мене заговорить, тяє ще раніше. Мій миленький, поважненький, поважно танцює, за рученьку потискає, личенько цілує. За рученьку потискає, личенько цілує. Як ти хочеш, дівчинонько, щоб тебе любили, вкладай добре. Робимо все, щоб добре ходити, вкладай тебе, робимо все, щоб добре ходити. А я тобі не робила мусів, не вкладала, я такими парубками дини підбирала. Як я піду до камінця флюки продавати, ти приїдеш на Івана за гріш купувати. Дивитись, кажуться багаття, як селека, подивитись, кажуться багаття. Цілий тиждень шиють, миють і кістки збирають, а в неділю до сонця моди надягають. Що як васо приплете, як крила вороне, а як пеко розмастить, нехай Бог вороне, а як пеко розмастить. Ой, ставай, невістку, бодай, пісня стала. Застили до постіль, що мама тобі дала. Застили до постіль, що мама тобі дала. Ой, я на етапу стою, що мама мені дала. А я то застелю,
жартівливі і сатиричні пісні мають свої стильові ознаки, а саме гумористичний зміст, де виключно побутова тематика, свідома орієнтація на слухача, на його підтримку. Також саме виконавство потребує певної майстерності, щоб розкрити закладений у тексті комічний ефект. Мовче невістку, бо в руках котю, бо в руках котю, бо достанеш по зуб. Бо в руках котю, бо достанеш по зуб. О, я ті котю вітає аж два кінця. Що буде невісті, то я буде матінці. Що буде невісті, то я буде матінці. Ху на тебе! Жартівливі, сатиричні, комічні, гумористичні пісні, як народжувались у народному середовищі, так народжуються і зараз. Лишень більша різниця між гумором колишнім і теперішнім. У давнину це було смішно, кумедно, по-доброму повчально і зовсім позбавлено будь-якої вульгарності, що не скажеш про теперішній час. Наварили холодю, напекли.